яка гарна вертолога. Відразу хочу тут, як ви заспівали оцю, оцей. Третій роман Лисенка подарувати на кафедру збірник В'ячеслав Карлович. Це всі його пісні, які були видані ПЛН, який має також на ті самі слова написаний романс. А для якого голосу прошу би там? Значить, я не знаю, чи треба дивитися. Це середній голос. Середній голос, так. Але власне. Можу сказати, ну, десь близько, хоч більше пасторальний є цей роман, значить роман Карловича. Але це дуже гарно. Я дуже полюблю. Але власне, а якраз Лисенка не знала, і так мені вже не сподобалося. Так що, але я ще тут буду говорити далі. Ну, знаєте, я так, що цей баланс звуковий. Має досить сильний голос, дуже гарний. Вас він сильно несе, може вас можна любити взагалі? Не знаю, це звичайно ризико. Це шаленство, я би сказала. Пробуємо, все пробуємо. А то ви просто будете трошки інакше дещо співати, не давати такого сильного форму. Далі я мушу тут розказати про мого партнера життя. Це мій чоловік, Роман Григорович. Напевно, його знають, знають прізвище, і ну, це людина, яка справді має свою харизму. Він мене цим, зрештою, і захопив від самого початку, як я його пізнала, моя ідейка. Був для мене дуже-дуже такою постаттю, дуже великим авторитетом. Я співпрацювала з хором «Журавлі». До сьогодні пам'ятаю, як ми в 90-му році у Львові вже разом, я ще не була замужем, але ми мали концерти у Львові в філармонії, і я грала оцю трилогію Лисенка «Ой, нема, нема». Ні вітру, ні хвилі для хору, і фортепіано, вона є в записі, є, зрештою, і фільми два з приїздів хору «Журавлі» в Україну. От, і це було для мене, це до сьогодні для мене дуже близьке серцю, Лисенко взагалі. І ви знаєте, коли мій чоловік, вже спілкуючись в 90-х, він тут був одним з засновників фестивалю «Контрасти», а пізніше, однак, вирішив, він це сьогодні теж підкреслює, вирішив бути засновником такого ж самого фестивалю, значить фестивалю української музики в Варшаві. Це було нелегко. На самому початку, власне, Україна його підтримала, Галка підтримала, Міністерство підтримало, поляки так ставилися до того дуже так, знаєте, делікатно, посередньо, дуже довірою. Перший фестиваль дуже вдався, там були 4 концерти, були запрошені із Києва оркестр, із Львова Глорія, і були гарні концерти. Вони відбувалися в одному з кращих залів Варшави, це зал імені Вітольда Дмитрославського, там, зрештою, і записи відразу ведуться. А другий концерт, він вирішив, не було вже стільки підтримки фінансової, і вийшли тільки 2 концерти, один симфонічний і один камерний. І він тоді каже, ну, ти моя дружина, ти моя права рука, я тобі пропоную. Загай. Добре, боюсь навіть подумати, але добре. Беремо тоді польських виконавців і робимо програму. І яка ж мала бути ця програма? Звичайно, українська, це була постскриптум. Соната по скрипту Валентина Сильвестрова для скрипки з фортепіано. Це був хіба варіації, воно називалося для кларнету з фортепіано Богдана Хмеля. І ціла частина вокальна. Власне, з вокалісткою, якою до сьогодні співпрацюю, зокрема Мартою Говерською, вона має зрештою трошки українське коріння, але вже вона походить з еміграції української, вона народжена там, в Польщі.
Ну, це була молода вокалістка, вона закінчила академію в 95-му році. Я була ще, не пам'ятаю, на її диплом, бо ми знаємо це родиною. Вихована, звичайно, в польській культурі, в польських традиціях. І для неї, хоч батьки вдома співали українські пісні, там навіть мама, яка в тріо співала, а бабця, яка походить з Лемківщини, виявляється, вчила байки. Вона походила, вона власне з тих сторін. Була дуже-дуже з добрим голосом, дуже музикальна, але була жінкою священника. Ну, це початок століття, там перша половина 20-го. Але Марта, вона посередньо, вона не знала цієї традиції виконання української пісні, нічого. І тоді я пам'ятаю, що ми вивчили, я тоді Ярослава Степанівна просила про репертуар, щоб власне не того. Це лірична сопрано. І каже чоловік тоді, знаєш, одна пісенька треба виконати. І то кілька пісень треба, я знаю, що він трудний, але його треба заспівати. Добре, ми вчимо. Ми прийшли ми на репетицію, це було в філармонії, в камерному залі, вже перед концертом співає Марта, трохи так, знаєте, непевно, що. І мій чоловік каже, слухай, знаєш, ну все прекрасно, ніби в інтерпретації ви все зробили, але знаєш, от для мене, це була його цікава думка. Можливо, він правий, можливо, ні, бо він знав, о, є традиції виконання, так я послухала Лисенка. Лисенко – це в основному і рецитативи. Лисенко для мене, до мене не промовляє, коли його дуже великим голосом співає. Він так мені сказав. Ну, знаєте, людина з боку, який там був авторитет, значить, був авторитет музичний, не знаю, чи там виконання. Ну, це було досить складно сприймати все, якось то все. Сьогодні ми маємо, наприклад, у Варшаві, речиталь, от, власне, відбувся не так давно, Олі Пасічник, великому вже врешті концертному залі, філармонії, на дуже престижному фестивалі «Шопен і його Європа», де вона виключно співала українську музику. І, власне, теж був там Лисенко. Ну, з традицією, звичайно, такою вона якби співала. Ой, одна і одна, там були ще інші. Ну, вона взагалі зробила багато. Я, ви знаєте, сьогодні слухаючи дуже гарні виконання, з одної сторони. А з другої сторони, я собі пригадую оцей текст мого чоловіка, що йому це якби не до кінця промовляло. Що він вважав тоді, що опера і арії, які написані в тому, що Тарас Бульба, то є одна справа, а друга справа – то є пісня. Ну, таку свою думку я сказала. Я не знаю, тобто, чи це добре, чи це не добре, але так було. По гучності забирати, так? І я пам'ятаю, що пізніше, скільки разів ми в неї співали «Садок вишневий коло хати», і він сказав, не спіши, речитативо. Ти розповідаєш, ти показуєш просто картину. Лисенко для мене, він не є аж так експресивним. Він не є аж такий страшно емоційний. Він вихований на німецькій музиці. Це поєднував, що він вчився, однак, в Ляйпцигу, і його вчили, однак, на цій музиці, на цій стилістиці. І якби перефорсування, перебільшення виробу не дуже промовляє. Я би так сказала. Так що, я думаю, що це є просто моя позиція, а якби я не навіть всього останнього. Це можна просто попрацювати, так, шукати, так. Якби так, так, і так. Якби. Thank you.
також про Свобідницького. Так, і якби, ну, якщо ви не приключуєте, не курсуєте голос, то я буду страшчуюся тебе. Ні, дарите якусь розвідь, я хочу приводжувати із садок, і навіть колокати. І Дмитрий прийшов, ну покажи цю картину селяночку. Може, садок пишневий колохати, звична мама кладе дітей, усипляє її, правда, співає соловейко. Все це є дуже образово. І це достатньо, так би мовити. Ну, може далі, якщо можна. Yeah.